Добрий вечір, 18 година, час подій. Мене звати Сергій Окішев. Близько 700 школярів у двох школах Маріуполя пішли на незаплановані канікули. Карантин від сьогодні оголосили у 65-й та 50-й школах. Причина – чверть школярів на лікарняному. За словами головної спеціалістки Департаменту освіти Оксани Божедарової, діти навчатимуться дистанційно. Оцінки вчителі ставитимуть також через соцмережі. Коли класи закриваються на карантин в обов'язковому порядку, для них організовується дистанційне навчання. Це може бути навчання за допомогою інтернету, інтерактивних якихось технологій, чи якимось іншим чином діти будуть отримувати завдання від учителів, а учителі будуть їх перевіряти і потім будуть отримувати діти оцінки. Крім того, після того, як карантин буде припинено і розпочато навчально-виховний процес в закладах освіти, в класах, в закладах освіти відбудеться інтенсифікація, тобто діти будуть проходити ті теми, що вони вже проходили самостійно вдома, з вчителем за два уроки, припустимо, там, за один урок дві теми, за два уроки там, 3-4 теми і так далі. За словами Оксани Божедарової, карантин триватиме якнайменше тиждень. Відпрацьовувань по суботах для школярів не буде. Лисичанські поліцейські взяли під варту підозрюваного у зґвалтуванні дитини. Ним виявився неодноразово засуджений за аналогічні злочини 40-річний житель селища Новодружевськ. Зателефонувала місцева мешканка, повідомила про те, що її малолітню донечку зґвалтував невідомий чоловік. Негайно за цим повідомленням був по тривозі весь особовий склад Лисичанського відділу поліції та додані сили. Був встановлений і затриманий підозрюваний. Ним виявився неодноразово засуджений чоловік. Він у липні цього року звільнився з місць позбавлення волі, де також відбував покарання за скоєння аналогічного злочину. Зараз підозрюваний знаходиться, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідство працює над тим, щоб вирішити питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Жодних доручень щодо з'ясування обставин реставрації пам'ятника Артему у Святогірську до Українського інституту національної пам'яті не надходило. Про це журналістам подій розповів співробітник інституту Ігор Каретніков. Офіційно поки що звернення немає ніякого. Так, просто ми з інтернету знаємо, що вчора Кириленко написав, що він звернувся до інституту, дав доручення. Поки що у нас нічого немає. Принаймні, нам нічого ніхто не казав. Заяву вчора на своїй сторінці Фейсбуку зробив віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко. У ній звертається до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням розібратися, чому пам'ятник Артему у Святогірську не підпадає під дію закону про декомунізацію. Нагадаю, у Святогірську триває реставрація пам'ятника. Гроші на це виділив обласний бюджет у розмірі 388 тисяч гривень. Пам'ятці 91 рік, вона знаходиться під охороною ЮНЕСКО. На базі молодіжного центру «Перспектива» за фінансової підтримки Європейського Союзу почав роботу гендерний інформаційний центр. Авторка проєкту – Єлизавета Портнова, студентка Бахмутського коледжу транспортної інфраструктури. Які послуги можна там отримати – дивіться далі. Мальчики беруть примір серця. Тобто, як веде себе отець, так веде себе і син. В то время, як наоборот. Дівчатки перенимают больше, конечно, модель поведения матери. И поэтому очень часто в играх мы можем наблюдать, когда дети показывают, играют, есть игры дочки-матери, к примеру. И каждый ребенок показывает ту модель поведения, которую он видит дома. У центрі працює психолог. Окрім індивідуальних консультацій, проходять групові тренінги та семінари. Цього разу прийшли студенти. Упродовж години усі разом обговорювали питання гендерної рівності та куди звертатися у разі проблем, пов'язаних з гендерним насильством. І знав багато нового, цікавого для себе. І я планую к вам приходити ще, тому що ці питання, вони реально мене цікавлять.
Я считаю, что он очень полезен, потому что здесь сюда могут прийти люди и получить поддержку. У центрі безкоштовно роздають інформаційні брошури з порадами. За графіком працює юрист, каже авторка проекту Єлизавета Портнова. Жители нашего города могут сюда обратиться за консультацией юриста, который принимает на базе молодежного центра «Перспектива» с 2 до 5 по четвергам. И за помощью к психологу, который принимает здесь же, также с 2 до 5 по вторникам. Люди обращаются сюда с разными проблемами. Здесь есть волонтеры, которые вместе с этими сотрудниками помогают им решить разные проблемы. Все это абсолютно бесплатно. За тиждень роботи центру за порадою звернулися близько 20 жителів Бахмута. Аліна Ященко, Володимир Богун. Події. Понад 60 молодих ялинок висадили упродовж тижня в Костянтинівці. Ще 8 знаходяться в резерві для підсадки. За словами начальника управління комунального господарства міськради Дмитра Заварзіна, на посадку дерев 70 тисяч гривень виділили з обласного екологічного фонду. Тому вибираємо, де дешевле. Перше, друге, якесь різнообразие. Чтобы соблюдалось и в цветовой гамме, и в самих сортах растений, которые украшали бы наш город. Разбиваем новые клумбы, кстати говоря, и будем продолжать это делать и дальше. Нравится, конечно, хорошо, когда что-то новое садят. Хуже, когда срезают под Новый год. А так освежили, будет красиво, вырастут. Детишкам радость. Переселенці із Луганська, 79-річні Надії Бондаренко, відмовили в наданні пенсії та соціальній виплаті для внутрішньопереміщених осіб. Вона 2,5 роки живе у Луцьку. Чому жінка не може отримати гарантовані державою виплати – у сюжеті наших колег. Пенсія 1800. І так вона дуже маленька. Пенсія 1800, і так вона дуже маленька, і цієї позбавили. На якій підставі, я не розумію. Я пропрацювала весь час в Україні. Я тут прожила більшу частину свого життя, на одному місці, нікуди не виїжджала. Чому так люди відносяться, я не знаю. Наворованого у мене ніколи нічого не було. В мене ніколи нічого не було. Я вимагаю лише своє, що я заробила і мені повинні дати. Світлана Бондаренко каже, що з лютого 2016-го її мама отримувала пенсію у Луцьку. Звернулася із запитом до пенсійного фонду, аби там пояснили, чому зараз її відмінили. Вам відмовлено в призначенні пенсії в зв'язку з відсутністю вас на обліку в департаменті соціальної політики Луцької міської ради як внутрішньопереміщеної особи. 40 років трудового стажу в Луганську. Пенсійне посвідчення видано Луганському. На підставі чого громадянина України лишили без пенсії? А це робиться для того, щоб, так би мовити, зекономити державні кошти, які виділяються на переселенців. Заступник начальника управління пенсійного забезпечення обласного пенсійного фонду Людмила Хомич розповіла, чому припинили виплату жінці. Пенсія може виплачуватися за місцем реєстрації або фактичного проживання. Тобто, якщо людина не прописана, вона нам представляє довідку про фактичне місце проживання. В даному випадку довідки про фактичне місце проживання немає. Одним з основних документів, на підставі якого здійснюється виплата внутрішньопереміщеній особі, є довідка про реєстрацію як внутрішньопереміщеної особи. Особа цієї довідки нам не представила, ми її офіційно повідомили. До нас надійшло рішення комісії про припинення виплати пенсії з відсутністю довідки. Світлана Бондаренко розповіла, довідку переселенця їй у міському департаменті соціальної політики не дають. Через відсутність документа жінці та її матері не виплачують і передбачену законом допомогу переселенцям. Це 1326 гривень на двох. Ми кинули все. Ми приїхали сюди за захистом. А отримали що? Нас не вбили там? Так нас доб'ють тут. Свої. Ті, до яких ми звернулися за захистом. Які обіцяли нам цей захист. Їдьте. Приїхали. Чому не дають довідки переселенця, перший заступник керівника Луцького департаменту соцполітики Тетяна Корецька пояснює так. Враховуючи те, що ми повною мірою не могли встановити фактичне місце проживання в Луганській області, тому що вона знялася з обліку в 2013 році,
тому було відмовлено їй у видачі довідки. Жінка може подати підтверджуючі документи, якщо дійсно вона там проживала, тобто або якісь документи права власності на нерухоме майно, або, наприклад, якісь копії документів із своєї амбулаторної карточки, ну та інше. Тобто якісь документи долучити, щоб ми бачили, що дійсно вона там проживала, обслуговувалась, має власність і так далі. Зі слів Світлани Бондаренко, її маму зняли з реєстрації у Луганську в листопаді 2013-го. Коли владу захопили окупанти, перереєструватися було ніде. Розповідає, звертались до суду, аби вирішити це питання. Без розгляду залишила справу в суді. До кращого часу. Я не знаю. Вони вимагають то одну довідку, то іншу довідку, і вони самі собі суперечать. Наприклад, надайте будь-які документи, що вона 14-15 рік прожила там. Я надаю довідку з Луганська, що мені надали, що вона жила там за такою-то адресою весь цей час. Вони кажуть, ні, ця довідка не дійсна, бо вона датована 15-м роком. То як я можу якусь довідку надати за 14-15 рік, якщо вони не дійсні? У пенсійному фонді і соцзахисті жінці радять знову звертатися до суду. Там ми вороги, і тут ми вороги. Чому? Чому так сталося? Куди нам їхати? 3,5 сотні пар рукавичок передала на схід солдатам української армії лучанка Валентина Мазурик. Незряча жінка в'яже їх від самого початку бойових дій. Сьогодні чергову партію в'язаних виробів на передову повіз волонтер Сергій, якого більше знають як дід Волинь. Без перерви, без будь-яких відпочинку, оце, враховуючи з 14-го року, як почала в'язати, весь час в'яжу, ні свят, нічого. Говорить, не роблю собі, кажуть, що свято, чого ти в'яжеш? Кажу, солдати не мають свят, і я не маю права мати свят. 4 роки лучанка Валентина Мазурик в'яже рукавички для бійців. Розповідає, вони без пальчиків. Це для того, аби солдатам зручно було тримати зброю. Чергову партію – 350 пар рукавиць жінка передала на передову. В'язати їх почала із весни. Потім солдати дзвонять, тому що я в кожну пару таку бумажку із побажаннями, і своїм номером телефону вложую. Ну, солдату щось для душі треба. І дзвонять. Ну, не так багато дзвонять, але дзвонять. Дуже дякують. Щоб розійшлися. Так, тому що головне, що вони теплі. Дуже дякую вам. Все це буде роздано на самий передній край. Буде солдатам. У зону бойових дій рукавички взявся завести волонтер Сергій Добродомов. Від початку російської агресії він щотижня буває там, де нині триває збройне протистояння. Солдати знають його як дід Волинь. Каже, на фронті бійці чекають звісток з мирної України. Все, що люди передають, завжди все потрібно на першій лінії. Рукавиці зараз, так як іде зима, це дуже актуально. Я рахую, що хлопці вони стануть в пригоді, бо зима довга. І це піде тільки на нульові позиції, на ВОПи, там, де хлопці стоять на передовій позиції. Плюс на ремонтні бригади, там, де ремонтується техніка. Це піде на ДУК 5, на Мар'янку-Красногорівку, Авдіївку. І навіть якщо ти нічого не привозиш, аби ти приїхав, щоб спілкуватись, завжди чекають. Хлопці завжди раді, завжди чекають. Авто з волонтерським вантажем Валентина Мазурик проводжає у дорогу. За 4 роки незряча жінка сплела 1460 пар рукавиць для українських солдатів. З її слів, для цього використала 100 кілограмів пряжі. За першість у боксі змагаються військовослужбовці оперативного командування «Північ» у Чернігові. Бійців розділили на 2 групи. В одній б'ються початківці, у другій – ті, хто вже має досвід участі у професійних змаганнях. Учасники – із Чернігова, Києва, Житомира та Білої Церкви. Змагання дводенне. Докладніше дивіться у сюжеті. На рингу – військовослужбовці оперативного командування «Північ», бійці із Чернігова, Києва, Житомира та Білої Церкви.
представлені усі військові частини оперативного командування. Усі команди зараз можуть прийняти участь, що виконують завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил. Ну, олімпійська система на вибування. Хто програв, вибуває з кругу змагань. Три раунди по три хвилини. Це дорослі, вони боксують без шлем масків, масок. Заявну перевагу перемогу отримав боксер Червоного кута Владислав Дудський. Мій спортивний досвід починається дуже-дуже давно. Я випускник Боровського вищого училища фізичної культури. Тренувався у заслуженого тренера України Полищука Олександра Івановича. Огромне йому спасибо. Он вложив огромний опыт, щоб з того мальчишки, який просто йому захотів постояти себе, вийшов дійсно спортсмен. Це, ну, я не побоюся, це була моя робота, це було те, чим я живу, дві тренування в день. Є бійці, які вперше беруть участь у змаганнях, та й самим боксом почали займатися нещодавно. Дійсно, не всі підготовлені боксери, які там займалися на протязі свого життя боксом, є і новачки. Ми їх розділили сильніших в підгрупу, яка буде обиратись на чемпіонат України серед Збройних сил України у Львові, місті в грудні буде проходити. І група Б, які слабкіші, вони будуть боксувати між собою для підвищення рівня своєї кваліфікації для наступних змагань. Чому вирішив прийняти участь у цих змаганнях? Перевірити себе, на що я здатен. Чи здатен я зовсім, ну, боксувати або приймати участь у змаганнях. Влаштований йти до кінця, показати все, що можу, ну, і не відступати назад, тільки вперед. До змагань бійці готувалися у вільний від служби час. Буквально там, 2-3 рази в тиждень, тобто спарінги. Отработка на снаряді, бой з тінню. Це вправа була в голову, удар і в корпус. Отрабатував я. За боєм Кирила спостерігають його товариші по службі, підбадьорюють. Троє секундантів під час перерви подають воду та тактичні поради ведення спарингу. Бій триває, з'являється перша кров. Бій програно. Але, як каже Віталій Кирилов, головне – участь у таких змаганнях. Адже це допомагає військовим підтримувати себе у формі. Переможця визначатимуть у фіналі змагань цьогоріч у грудні. І до погоди, якою вона буде завтра, пропоную дізнатися просто зараз. У п'ятницю 23 листопада на Луганщині хмарно з проясненнями, без опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі до 10 градусів нижче нуля, денна температура до 2 тепла. У Сєвєродонецьку без опадів, на дорогах ожеледиться. Температура вночі до 9 градусів морозу, вдень до мінус 2. У Луганську також без опадів, на дорогах ожеледиться. Температура вночі мінус 9 градусів, вдень повітря прогріється до мінус 2 градусів. На Донеччині мінлива хмарність, без опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Нічна температура становитиме 10 градусів морозу, денна – найбільше за 3 тепла. У Краматорську без опадів, вночі та вранці часом на дорогах ожеледиться. Вночі 10 градусів нижче нуля, вдень 2 морозу. У Маріуполі синоптики опадів не передбачають, на дорогах ожеледиться. На термометрі вночі 7 градусів морозу, вдень потеплішає до плюс 3. У Донецьку без опадів, температура повітря вночі мінус 8 градусів, вдень на термометрі мінус 1. На цьому у мене все. Інформаційні підсумки дня підіб'ємо, як завжди, о 21-й годині. Більше новин на нашій сторінці у Facebook. Я ж бажаю вам вдалого закінчення робочого дня та гарного вечора.